кожному з нас живуть маленькі і великі мрії. Брутальний футбол і команда «Тріумф» з Довгого Войнилова ще після першого сезону серіалу «Нефутболіст» повірили в те, що зможуть у 2022 році втілити в життя амбітну мету – зіграти матч проти професійного футбольного клубу. Однак повномасштабне вторгнення нелюдів в Україну, здавалось, відкинуло цю і без того примарну фантазію на роки вперед. Та все пішло не за сценарієм окупантів. Україна об'єдналася, і те, що здавалося уявним, стало цілком можливим. Так, у кінці року брутальний футбол та футбольний клуб «Карпати-Львів», які з перших днів увімкнулися в допомогу армії і, зокрема, 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді Збройних сил України, домовилися про благодійну гру. Перший в історії матч між сільським районним колективом та професійним клубом першої ліги став реальністю. Михайло, доброго дня. Добре. Такий вас турбує Василь Максимів, брутальний футбол. Знаєте такого? Да. Привіт, Мішка. Слухай, хотів запропонувати тобі зіграти товариський матч. Благодійний товариський матч в 12 числа в понеділок, грудня. 12 числа. Моя команда «Довгий Войнилів» грає проти команди «Карпати Львів». Васька, я тобі поки не можу сказати точно. Давай, подумай, а я тебе завтра наберу. Давай? Давай. То буде у Львові, Міш. Дякую вам, дуже гарного дня. Ставлячи перед собою ціль зібрати 200 тисяч гривень на коптер розвідникам і генератор для медиків 80-ї бригади, брутальний футбол зіткнувся з деякими труднощами. По-перше, так склалося, що єдиноможливою датою проведення благодійного матчу був понеділок, 12 грудня, та ще й ранкова година, поки на вулиці світло. Такі умови ускладнили можливість запросити на гру медійних людей та футбольних зірок та зібрати більше коштів. Хай там як, але гра мала відбутись за будь-яких обставин, адже Довгу зупинити від поїздки до Львова вже не міг ніхто. Ляпс! А де є? Пане шофер, станете там вище трошки? Аби встигнути на 11:30 до Львова на гру, Довга ні світ, ні зоря зібралась у Калуші. Спеціально для такого випадку команда орендувала комфортний автобус. Всі скинулися по 300 гривасів, і найдальший вояж в історії «Тріумфа» розпочався. Чуєте, каже шофер, що то ми позбирали то, що краще? Я кажу, ні, почули все. Чи не найбільше з гравців «Тріумфа» хвилюється Вовчик Лазаришин. Майже всю ніч напередодні великого матчу він не спав. Сьогодні він не лише зовнішнім виглядом буде схожий на Ракицького, адже мало хто в Калуському районі вміє віддавати першу передачу і робити такі діагоналі, як Володя. Свого часу Лазаришин подавав серйозні перспективи у юнацькій системі Калуша. Але різні обставини, зокрема і здоров'я, не дозволили розвинутись футбольній кар'єрі вище району. Нині Вовчик закриє гештальт і випробує сили проти хлопців із серйозним рівнем. А поки він бавиться на телефоні у фіфашку, щоб трошки заспокоїти нерви. Тут Токорок в осаді був. Це? Токорок в осаді. Осаді? А де Токорок, пацани? Ніхто не знає не тільки, де Ігор Токарук, але й де Мар'ян Бунга, капітан Володимир Зятик, Любомир Свирид та інші ключові гравці «Тріумфа». На матчі з Карпатами вони не поїхали, тож можна сказати, що Довга везе до Львова другий склад. Але все буде чесно, тому що Карпати теж не виставлять основу. Незважаючи на те, що головний тренер «Зелено-білих» Андрій Тлумак дозволив гравцям стартової одинадцятки брати участь у благодійному матчі, більшість футболістів уже пішли у відпустку та встигли роз'їхатись по домівках. Однією з головних персоналій у складі «Карпат», з яким доведеться справлятись Вовчику Лазаришину і компанії, буде 17-річний Артур Шах, який цього сезону уже приніс перемогу львів'янам у матчі проти Буковини. Така відповідальність змушує Володю нервуватись ще більше. Може, ми вам зняли якусь бабу вже нарешті у Львові. Тут легше трохи сил. Це хлопля згорить би. Хіба зараз ми дзвонили до футболу, що я з неї решето зроблю? Пожалій тут ту женщину. Мама виховала. Дуже твердим, певно. Я готую, що це
Добре, прямо. Мама заставляла йти все і копати хрін. Кожного місяця Авторія перевіряє понад 90 тисяч авто на відсутність у розшуку. Авторія. Продовжуємо перевіряти. Якщо в Калуші дощило, то Львів зустрів тріумф суворою зимовою погодою. Але такий сценарій читався, тому заздалегідь було вирішено грати на резервному полі Карпат зі штучним покриттям. Цей стадіон і спортивно-дитячу-юнацьку школу Карпат зараз очолює один з найкращих арбітрів України нульових – Андрій Шандор. Йому не раз судилося виводити на поле Шахтар та Динамо і підпалювати пукан Мірчі Луческу. Сьогодні у Андрія Шандора скромніша, але теж відповідальна місія – підготувати поле до благодійного матчу. Я знаю, ми переглядали вашу команду, тобі. Бачиш, вона агресивна, жорстка. Саме те, що наші арбітри подивилися вашу гру і відмовляються всі тут. Тут він тоді поруч, знаєш, бояться. Так що саме важке було тут арбітрів запросити до матчу. Наших? Та наші боліпші не сиділи. Ні, вони наші не хочуть йти, вони дивляться, як ви там пресануєте суддів. То нема Сергія Свирєва, то приймайте. Коли Василь тільки вчився копати м'яча, Володимир Вільчинський цементував оборону Карпат у вищій лізі. Після завершення кар'єри футболіста Несторович зосередився на роботі з карпатівською молоддю. Саме він керуватиме діями карпатівців у цьому поєдинку. Підопічних Володимира Вільчинського не можна назвати резервістами Карпат, адже вони залучаються до обойми основної команди. Щоб мати більше практики, молодь Карпат цього року виступала у прем'єр-лізі Львівщини, а там рівень насправді топовий. Буває, бачили форму? Та бомба, блядь. Як ми вас заходимо? Довга серйозно підійшла до події, прибувши до Львова у крутій обнові. Вперше за добрий десяток років у «Тріумфа» з'явився новий і повний комплект форми. Чорна форма з потріпаними номерами, звісно, залишиться вічною брутальною класикою для «Тріумфа». Але тепер команда нарешті виглядатиме солідно. Статус найвідомішої сільської команди країни змушує піднімати рів. Привіт. Здорово. Через два дня. Твої очікування неймовірного матчу. Ну, я не знаю. Зараз посмотрим. Після першого не уїду, значить, оправдується. А що по рахунку? По рахунку? Я думаю, така би запекла боротьба. Добре. До останньої. Секунди матчу. Так. Дотягнуть до пеналік, чи буде основний час? А ні, основний час на пенальті. Денис Кожанов через питання зі здоров'ям проти Довгої, на жаль, не зіграє. У Карпатах його замінить Євген Балан, співведучий брутального футболу, ветеран 80-ї бригади і один із захисників Луганського аеропорту. Передивившись декілька серій другого сезону нефутболіста, Женя вирішив, що для нього безпечніше буде грати саме за Карпати. Євген добре розминає костомахи, щоб не зламатись при першій же нагоді. На велике поле він востаннє виходив декілька років тому, коли грав за команду «Крила АТО». Футбол футболом, а головне завдання у Жені сьогодні – зібрати якнайбільшу суму для побратимів із 80-ки. Що, пацани, дивіться, то є матч Карпати-Львів довгий минерів. Ви не дивіться, що не ті Карпати, то не ті Карпати, що з Боруссією грали в Лізі Європи. І вже і тих Карпат немає, якщо правда. Це і Карпати-Львів, бо така афіша, якщо виграє якийсь Свонсі у Кубку Англії, виграє Манчестер-Сіті, який грає третім складом, вони не кажуть, що вони грали проти Манчестер-Сіті третім складом. Вони кажуть, що ми виграли Манчестер-Сіті. По грі ви самі знаєте, то не районний футбол. Поле дозволяє, підбіг, попросив, віддав, паснув, не, щоб давайте, щоб м'ячі там на центрі не шукали, бо то не буде кому. Ну, ви самі розумієте, цей матч на честь 80-ї бригади. Для пацанів будуть дивитися, багато дивиться серіал наш. Оцим, що ми допомагаємо через Женю,
пацани, ну наші ваші фанати. Їдуть через Овій Винелю, стоять біля знаку, фотографуються, пацани. Я думаю, що це багато про що говорить. Акуратно, вони будуть давати нам грати. Ми, може, то не то, що їм не хотячи будуть грати, але то таке. Акуратно, пас. У роті заміни. Трошки задихались, помінялися. Один одному взагалі нічого не піхаємо, бо самі розумієте, що Приматрас, що буде чути, пацани, ну, аж так не матюкаємося, може я трохи там. Десь колись. Та й все, та й будемо пробувати, щось будемо старатися, буде, може, щось там, може щось і вийде, може щось заб'ємо. Може якась спиналька, пацани, буде. Ні, то налаштовувати це на хорошу грунту, так не розслаблятися вже, то вони і так вони стоячи дадуть нормально. Не будуть нас, пацани, будуть хоти боліти, будуть нас крутити, будуть, ну, то тут. Багато хто мріє про ту таку гру, що ми сьогодні маємо. Ми граємо сьогодні в Львові з Карпатами, багато нас в районі будуть, незалежно від того, який буде рахунок, будуть ходити розказувати, що там, може, програли, може, це. Вони були тут, а вони ніде не були. Ляпс! А де є? Ну що, друзі, Новий рік вже близько, АПЛ у самому розпалі, матчі будуть навіть 31 грудня. Ну і звісно, якщо ти хочеш зарядити на матч, то не забувай про посилання у першому закріпленому коментарі. За лінком ти отримуєш 300 гривень на першу ставку від Parimatch. Заряджай на улюблений вид спорту разом з топовим легальним брендом Parimatch. Як там Вася любить казати? Здорово, мужики, привіт, дами. Мене звати Святослав Драбчук. Я сьогодні не за кадром, як це зазвичай буває. Я сьогодні тут і вперше подивлюся гру Довгого Войнилова наживо. І вперше прокоментую матч Довгого Войнилова теж не у студії свого телеканалу, а з бокової лінії поля. Так що подивимось. Довга приїхала в дуже бойовому складі. Нова форма, хлопці заряджені, перший в історії матч з професійною командою, тому, я думаю, має бути топовий контент, як завжди. Слава Україні, мужики, героям слава, дами, цей день настав. Ми приїхали до Львова, щоб зіграти з львівськими Карпатами благодійний матч на користь 80-ї окремої десантної штурмової бригади. Ці пацани роблять такий двіж за нашу країну, що ви собі просто не можете уявити. А хто її уявляє, то давайте їм допоможемо донатом, бо цей донат буде дійсний по ходу зустрічі, як кажуть у футболі. Як ви можете побачити, Довгий Войнилів приїхав сьогодні у новій формі. Наша емблема, ось ці пацантри, які нам її підігнали, грубо кажучи, звертатися до них, в них годнота, швидко, якісно, надійно, класні ціни, дешеві ціни, якщо скажете, що від брутального футболу, ще вам зроблять знижечку і подивіться, як вдалі годнота. Якщо хочете таку форму, оце все воно так виглядає, то звертайтесь до пацанів, ми їх залишаємо за посиланням в описі до цього відео. Свят, що для тебе такий районний футбол? Близька штука для тебе? Для мене дуже близька. Ну, я коли дізнався, що Брутальний буде знімати цей серіал, ну, якби я не був коментатором, я точно був би постійним глядачем, тому що районний футбол – це витоки українського футболу. Я сам колись трохи бігав за село, село Сілець. Всім привіт пацанам, які рубаються на Івано-Франківський район. Якусь найбрутальнішу історію, може, згадаєш на район? Історія така, коротше, ми грали ще старий Тесменецький район і поїхали в таке село Боломилування. Але це мені мій вуйко переповідав, який колись теж рубався за футбол. Теж рубався за Сілець і багато матчів провів за сілецьку команду Вуйко Роман. От, він казав, що ми приїжджали в милування, і там завжди нас люди зустрічали з вилами, коротше. Тобто, якщо Сілець вигравав, люди прямо з вилами за автобусом бігали. Ну, але в цьому весь районний футбол. Я думаю, зараз вже такого нема, трошечки футбол окультурився, але трохи втратив від цього. Завдяки футболу на район і село живе. Тобто, люди приходять, дивляться, вболівають.
зараз не кожен має можливість подивитися якусь УПЛ умовно, чи там якийсь цікавіший чемпіонат, прийти за своє село поболювати, ще якщо свої хлопці грають, то вже то ладно. Ляпс! А де є? Ну що ж, вітання усім вболівальникам і вболівальницям. Ми на стадіоні «Школяр» у місті Львові. Поле було засніжене, вже зараз розчищене. І зараз на цьому газоні зустрінуться дві супервідомі команди. «Тріумф», який приїхав до нас з Калузького району. Команда із села Довгий Войнилів вперше у своїй історії зіграє проти професійної команди, проти львівських «Карпат». Так, всім доброго дня. Коментуватиме для вас цей поєдинок голос серіалу «Нефутболіст» Святослав Драбчук, і я, мене звати Ігор Шевчук. Мотивація на молодь «Карпат», наскільки от довго винила вона така суттєва і серйозна. Хлопці швидше так хочуть себе на такому вищому рівні попробувати, а так десь там не кожному вдається десь там за свій футбольний сільський час там зіграти з «Карпатами». Мотивація більше була брендова, така, що кого «Карпати» з «Карпатами» зіграти. Сільська дортмундська «Борусія» у нас сьогодні з одного боку, ну і львівські «Карпати», вони у своїх традиційних зелених кольорах, щоправда, без футболок, але у спортивних куртках. Тому «Тріумф», мені здається, трошки більше виглядає зараз професійним клубом. Перепрошую усіх вболівальників «Карпат». Лев, Лев, помагай! Ну, якщо говорити про Васю, так, він сьогодні під сьомим номером, так, номер легендарний, номер Кріштіану Роналду, насамперед, який вилетів вже номер з Катару. Номер Влада Супряги в Сампдорії. Сімка в цьому сезоні, так, з'явилася у Васі на спині, до того він... До того він не грав просто. Замикай, Олег! Вони зараз небезпечний момент. Шах пробував, поперечка рятує. Довго зараз. Суперник серйозний, я бачив по перших хвилинах. Я думаю, що не слабші будуть. В принципі, ми їх бачили, багато матчів їх в Ютубі. Готувалися до матчу, так що вони нас нічим не здивують. Мама! Дай, дай, дай! Як зараз пощастило Довгій. Давай, Вася, давай! Неофіційна букмекерська контора приймала ставки, чи заб'є Василь Задовгий Войнилів коли-небудь. І я думаю, що сьогодні в нього дуже хороші шанси, щоб про себе заявити, тому що Вася насправді не є гравцем основи. Тим не менш, сьогодні у Львові він виходить з перших хвилин і ну, у нефутболіста, у головного нефутболіста країни, я думаю, мотивація теж зараз завищена. Ну, бачите, тримаються, молодці, тримаються, не пропускають. Наша молодь непогана, в принципі, грають непогано, бо створили пару моментів хороших, там воротар протече. Добре! Воротар «Тріумфу» зараз рятує, вже вкотре рятує свою команду, насправді, так? Ух, зараз знову дудка! Андрію Богдановичу, де ви є? Дудка зараз показує майстер-клас. Потрібно зараз трошки заспокоїтися. Футболістам «Тріумфу», тому що вже декілька разів дозволяли вони гравцям «Карпат» пробувати по своїх воротах. Могла б довга горіти з рахунком 3-0, і це як мінімум. Здорово! Чому я прогнозую перемогу саме команді, яка у жовтій формі? Тому що я два сезони озвучую серіал «Нефутболіст», і це найкраще поле, на якому грав Довгий Войнилів у своїй історії. Ця погода, вона для Довгої ідеальна. Все здорово, бачиш, класна футбольна погода. Круто зіграти з пацанами з Закарпати. Зараз трошки відпочину, віддихаюсь, бо то вже не ті ракети. І зараз будемо пробувати забивати. Тим часом заміна, бачимо, відбулася, так? Жора вийшов на футбольне поле, фанат Карпат. Ой,
Дай під партнера, Яковина стріляє! Але вище в рік. У цього футболіста дуже потужний удар, знає він, що робити зі своєю правою ногою. Позаді! Задуся, здорово! Згадав вже за Гаррі Кейна, також хочу сказати, я не зрозумів одного, чому він знову бив другий пенальті французам. У цьому плані мені подобається Василь. Він не забуває, але він все одно бере і б'є пенальті. І не забуває, і б'є. Ну а хто має бити і не забувати? То можна сказати, що Василь – це довговойнилівський Гаррі Кейн, так? На мінімалках. Давай, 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 давай! До нього, до нього! Давай, давай! Зараз небезпечний удар, знову голкіпер довго її рятує. Якщо Роману Дубці не запропонують професійний контракт після цього поєдинку, то я нічого не розуміюся у футболі, і треба закривати і серіал, і футболісти, і не футболіст. І футбол в Україні. І футбол в Україні. Роман Максимів зараз включає швидкість, віддає Микити, зараз. Ну, класна передача була. Скорпіону хотів в стилі Олів'є Жиру, так? Але бачиш, трошки за короткі ноги у Петра, як для Олів'є Жиру. Давай, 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 Петруха! Бігти побігун! Васі, Васі, дай! Є! Ляпс! Адеє! Я вам казав, що за Петром треба дивитися уважно, тому що це найкращий бомбардир. Хорош. То що, пора виходити рятувати положення Карпат? Бо щось, бачу, пахне жареним. В 12-му як Карпати люди. Да. Як вам гол Петрухи у ворота Карпат? Ще бомба. Гол крутезний. Як гра команди проти Карпат? Ну, трохи Карпат. Як гра нашої команди проти Карпат? Ну, трошки мандраж я бачу. Відповідь Карпат. Жора пробував вже з порожніх воріт, вибиває м'яч зараз гравець Тріумфу. І знаєш, мені здається, що успіх Тріумфу в цій атаці за цей забитий м'яч через те, що Вася не брав ні участь. Він десь там був на власній половині поля. Вася стягнув на себе більшу половину футболістів львівських Карпат. До нього увага теж прикута, тому що все-таки звання головного не футболіста країни – це тобі не просто так дається. У нас така коментаторська позиція доволі експериментальна. Ну, снігу у колінах перше. Справжній районний футбол, знаєш, у всій красі. Old school. Жорсткий дуже. Медики 80-ї бригади на поле. Треба придумати, що ми могли би дати гравцю матчу, тому що Дудка однозначно претендент на цю нагороду. Пляшка старого Кахетті леву матчу чи MVP матчу, я не знаю. Це рівень точно на чемпіонату Калуського ринку. Карпат, передача на Василя, шах в обороні, нічого собі. Не схоже на нього насправді. Як вам гра Романа Дудки? Ну, та дуже впевнено. Пару моментів виручив. Видно, що в нього, напевно, є якась школа футбольна дитяча. Взагалі ваша команда так досвідки непогано виглядає. Ну. Можна було б кудись вище на область якусь когось взяти? Ну, я думаю, що так, що пару футболістів є, нападаючі, які забив гол, такий дуже швидкий, на вас впевнено грає. Взагалі вас команда така організована, просто цікаво. Я думаю, що буде слабше. Розпав за грі, що це, наскільки я розумію. Це перерва. Так швидко минув перший тайм, нічого собі. Карпати дуже сильна команда, нема що казати. Я думаю, якби це був
якась гра за три очки, я думаю, перший тайм був би зовсім інакше. Отримайте трошки м'яч, вони нам дають пограти. Чуть потримайте. І Петя заб'є. Сказав вам тренер, скільки максимум голів можна забити? Та сказав так, пограйте свій за добою, сильно не набивайте їм, щоб потім на наступний сезон було з ногами. Все добре у вас. Але так, чуть-чуть такі агресивніші, кінцівка. Артур, ще не йдемо. Така, щоб кінець був більш агресивний. Десь треба забити, старатися. Та, є багато моментів, вратар виручає, але все одно. Середині там туди-сюди, але вже кінці коло має бути тобі підстроєм. Зора гол забив, знаєш. Давай, зрозуміло? Чуть-чуть агресивніше, давай. А тут має бути і так пішов опущу. Ти забити не можеш. Я забив. Що ти забив? Та ти забив, ногу тільки забив. Та що, та возять нас, хребти гуляти не можемо, поки що нічого. Трохи домовились зараз у другому таймі потримати м'яч, бо то капець. Шансів поки що. Пацани, таке враження, біг 15 грає. Тріумф вирішує так. Якщо Карпати їм трохи піддаються у цьому матчі, чому б і не піддатися у відповідь? На другий тайм команда змінює найсильнішого гравця у першій половині голкіпера Романа Дудку. Замість нього у воротах гратиме Роман Гринчишин. Другий тайм між футбольним клубом «Тріумф» Довгий Войнилів і футбольним клубом «Карпати» місто Львів розпочався. Та боже, це напрягають нас своїм пресінгом. Важко виходити з-під нього. А асист віддав Женя Болан. Вітаємо Євгена з асистом, з гульовою передачею. Хлопці дуже акуратно грають. Карпати просили, щоб не ламали. Ні, ну ми не просили, але я думаю, що і їм зараз йти відпочивати з травмами не цікаво, і нашим хлопцям не цікаво. Тому цей статус несе благодійного характеру матч, тому я думаю, що грати на якихось таких жорстких моментах не має змісту. І хлопці, що з нашої команди, що з їхньої, розуміють це, і тому грають саме футбол, а не б'ються. А у вас це 6, у вас це 6. Людина під благодійний матч вийшла, зараз пропустить 4 штуки. Роман, негативно повпливала твоя заміна на результат? Не знаю, я не знаю. Я нічого не знаю. Бачив. Я і Роберт Штайн. Дивись, бачиш, б'ють хтось штрафний, якщо б я досліг, то вже гол. Федько пробиває! І нічого! Нічого собі, це 3-1, Олександр Федько дубель оформлює! Біжай, біжай, біжай собі! Знову Яковина пробуває, ну це вже другий Яковина раз. Яковина шукає свій удар. Саме Яковина, він такий найсвітліший промінчик атаки Тріумфа попереду. Як так дозволили пробити зараз захисники Тріумфа? Спілкувався з Артуром перед матчем, каже, ну що, які очікування, так? Каже, ми взагалі не знаємо, ми не дивилися серіал, та ми не ну, знаємо, що це за команда. Та ну, знає. Брехуни, всі дивилися, не футболісти. То Тріумф з свого боку зробив, зняв Романа з воріт. Нам піддають? Нам піддають? На Карпати мають піддавати. Я так бачу, що нам піддають. Що ми піддаємо, то нам. Ти не уявив? Кого ти робиш? Андрій, грай! Я місто четвертого, я серий. Ти чого я серий? 94-й. А кого ти там? Зяника тренуєш? Так, Зину Михайловичу. Рука! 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 Подавай-ка! Суддя! Шокалу, що Львів! Браво, федерація, браво! Мяча, до м'яча! Ви здорово! Що він там
допомога, ей! Зараз довго атакує. Простріл на... Удар! Що о, там? Немає, ах. Немає голу. Давай, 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 Олег, Олег! Я чекав від вас і більшого. Я його головний фанат. Я його головний критик і чекав від нього більшого. Ну, на жаль, сьогодні Вася загубився. Жора зараз м'яча класно розібрався. Жора, удар! Гол! Жора забиває! Так, що в другому таймі поплили? Ми поплили? А ми в першому дуже добре виглядали. Та нічого, хлопці нас задавили, хлопці молодці. Просто Карпати почали забивати. Карпати нарешті. То і Карпати, хлопці. Ви знаєте, що у Львові одна команда і то сильна, так що, ну, які питання до нас. У нас взагалі питання. То, що ми приїхали, то вже дуже сильно. Нічого, ми на третьому таймі дожинаємося це. Ну, от Лова казав, якщо хтось класно себе проявить, то заберуть в Карпати. Ну, та я не маю нічого проти. Скільки буде трансфер коштувати? Ми ще доплатимо, пацани. Залежно кого, розумієте, тут, ну. Ну, якщо давай так, за Яковину скільки би? За Яковину ми не віддамо, бо він з Негівців, то там не без шансів. Це не наш тіп. Дудка? Дудка, от це питання. Він пішки прийде до вас. Він теж не наш. Але у вас якийсь контракт є, ні? Ні, нема. А якась руки потиснули, то вже контракт не звідси в селі. Селі ми до собі Жору забрали. Ну, то ми вам його віддамо. І Балана, бо Балана нам на третій таймі підійшов. Та зараз вийду, я в мене коліно. Давай, Вася, вперед, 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 вперед! Ой, Вася, там пішов. Кульмінація, просто кульмінація сьогоднішнього випадку. Я так мріяв про це, ви не уявляєте. Я сюди їхав, годину часу добирався через погоду. І думаю, хоч би було пенальті, хоч би Вася пробив. Нагадуємо, для тих, хто не в курсі, Вася не забив дві з двох пенальті у попередніх серіях. Вася ще не забивав за взагалі. Тріумф, друзі! Для вас, підписники. Чекай. Бородар, ваш штар, Вася, тут всі говорять, що не забив. Я з ногою на лінії, тут не бігає. Бородар, стоїть. Василь Максимів! Але чому команда не вітає Васю? Давайте... Привітаємо, попідпідаємо, Васю. Чудовий момент. Браво, Василь Максимович. Ну, вже із карпатівцями, з Женією Баланом, так? Ще є час на камбек. Ще прийде час. Ще прийде час. Войнилі виграє Нера. Так не можна. Дай Олегу клас, супер, можна кар'єру закінчити. Я три місяці назад судив матч Карпати Гарда, вони в Калчі грали першим складом. Тоді теж мені казали, що вже можна закінчити. А тепер точно можна вже закінчити футбол грати. Взагалі круто. Емоції класні, прийняли класно. Ну, навіть не знаю, що сказати. Дуже дякую, що відкликнулись на нашу, ну, так, на таку благодійний такий матч. Дуже здорово, хлопці. Я думаю, зараз будуть цілу дорогу їхати додому, довольні, щасливі. Програли, це таке собі, це нічого страшного, але ми були тут, ми грали з Львівським Карпатом, з професійним клубом. Дуже круто, дуже вам дякую. Ой. Давай. Став, Андрюшка! Андрюша! Давай. Олежику на флаг. Та Олежу берегів не бачу. Біжи! Дивися, хороша, знаю. Те, що нас не забивав і не заб'є сьогодні. Та де тобі? Андрюшка! Андрюш! Дай Олег виходить, дай Олег. А, йди, не відіграй. Я хочу. На, тримай. Даш Андрюю. На, Андрю. Молодець, де сюди грісь? На, натягай цю. Та натягай цю. Я знаю, де твоє. Роман! Є! Як вибіг зараз? Як на мене, дуже цікавий поєдинок і видовищний. Ми побачили 8 голів. Баланс спокійно, баланс. Фінальним ударом міг забити баланс. Це був би просто шедевр в кінці. Але рахунок матчу 5-3. І Карпати святкують перемогу. Василь, два слова про матч. Два слова. Ми програли, як завжди. Нічого нового.
Але виграємо війну, і 80-ка виграє. Ця гра назавжди буде вшитою в пам'яті гравців «Тріумфа», в історії села Довгий Войнилів та й усієї Калущини. Та що там район? Чи багато відомо прикладів, коли проста команда з села добиралась до таких вершин? У цьому році Довга була далеко не зразковим колективом на рівні свого району, але їм знову вдалося завоювати серця. Якщо ви ще дивитесь це відео і є QR-код, будь ласка, донатьте на 80-ку, тому що ми їм збираємо на круті штуки. Дякую вам за перегляд, ми грали для вас. Після матчу з Карпатами «Тріумф» їхав додому знову як одна велика сім'я. Лилася моцна зимна сотка, йшла файна розмова. Хлопці ловили кайф від моменту, який подарувала їм доля. Жінці і кумі привіт. Жінці за те, що пустила, кумі за те, що коняк дала. Пацани, які зробили нам цю форму, ось вони будуть в описі, залітайте до них, звертайтеся по формі. Вони ось таку зробили ще одну футболочку для себе, 12-м номером, болівальниками. Попросили кожного гравця з Довгого Войнилова її підписати і їм відправити назад. Без проблем. Давай на тяг. Хлопці в дорозі переглядають трансляцію свого матчу. Такого досвіду подивитись на себе із різних камер протягом всього поєдинку у них ще не було. Що, Петька, дивишся на себе збоку, так? Так, ззаду, збоку, як-небудь. Великий балік, о! Та машинина. Все, почало каталогу, Петька? Так, почало язик на плечі і нова пошта. Вітаємо вас. Попробуй проти такої команди зразу почати впазирати. А що, яка команда його забив, що ти, бля? Ні, ну, тіпа. Ну, добре. Дай бути. Каже малий, а ви куди будете бити? Я кажу вліво, ну то я вправо, каже, куди ти. Нарешті стало зрозуміло, чому так довго за «Тріумф» не міг відзначитись Василь. Він просто беріг цей гол для Карпат. Тепер у Василя та Роберта Левандовського по одному м'ячу у ворота зелено-білих. А у Петі їх цілих два. Дуже не міг заснути, я не знаю, що це таке. Або там було. Але треба вчора було в... Та дай як я, ти були б часто. То треба було усім вчора не херачитись. Були б їли, приїхали, перегаром дихнули, хлопці би зійшли. Але не розливайте по автобусі. О, добрий день. Це ноутбук, чекай, давай ліпше. На щастя. Так мій тато казав, дивився цей кутовий, що я з верхньої подав. Каже, все файно. Але в кінці, нащо ти так заматюкався? Кажу, ви грали в футбол. Ви не матюкалися? Ні, ну то матюкався, але... Там так пішло, там якби залетіло, то... Що ні? Олег Яковина Карпатам не забив. Але, як і в іграх на район, був чи не найкращим у складі Довгої. Тому зараз він може і тости говорити, і Андрійкові настанови на майбутнє роздавати. На майбутнє тобі кажуть, не слухай то, що збоку говорить. Пацани там питають тебе. Будеш слухати, то будеш так, як Демків. Вийшов і зійшов. На тлі ейфорії хлопці приходять до думки, що повернутись навесні в боротьбу за призову трійку у районі буде досить навіть реально. Ми їдемо в берлоги, ми, блядь, в душі не як команда. Ми розуміємо, що команда хороша, але ми їх навіть в очі ще не бачили. Зараз вони приїдуть до нас на другий, ми вже хоча б будемо трошки бачити, трошки розуміти. Так і було, коли ми вийшли в вищу лігу у 2012 році. Як ми у 13-му грали у першій лізі, блядь, перше коло розривали всіх ми. А в другий вже пацани привикли, що як ми це, і нам насипали на. Тук рук стоять, з ним стають двоє-троє і все, до побачення. Так само в Месі, але підтягує трохи. Ну та слухай, тільки рук не Месі, вибачив, на ти вже не проігруй. Я маю на увазі, що треба тих блок відтягувати в край. Нам би воротаря знайти хорошого, от і все, типу. Втім, великий футбол повернеться аж після Великодня. Цієї зими у калузьких нефутболістів буде чимало практики із гравцями професійного рівня, адже в катку на футзал приїдуть футболісти другої та першої ліг і навіть УПЛ. Отже, шоу must go on. Це за брутальний футбол. Дякуємо, Вася, що купив форму. Вода є, що купив. Все, Вася, дякую. Довга! До чого то довго? Я кажу, брутальний футбол, не довго, довго. Давайте, довго. Треба сказати дякую. Все, пийте, не довго. Довго, пий! Як і обіцяли, команда підписалася, відправляємо вам. Надіюся, вона вам принесе трошки якогось, можливо, успіху, можливо, повісти свою рамочку і будете любуватися. Довгий Войнилів колись грав, була така команда.